Зі святом! Зі святом! Ще пішніше, ще раз! Зі святом! І сьогодні хочу також привітати, як тебе звати? Аліса. Разом з Алісою всіх привітати з Днем Святого Миколая. Всі отримали подарунки? Давай. Шановні пані та панове, гучніше, готові чи ні? Віталій Володимирович, готові? Так, дійсно, готові. А яким чином ми будемо? Ну, тоді починаємо зворотній відлік, Віталій Володимирович. Ну що, всі разом? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І починаємо терти, починаємо. Можна я теж доєднаюся, Віталій Володимирович? Офіційно тут, у середмісті Києва, ми засвітили головну новорічну ялинку країни. І офіційно тут, у середмісті Києва, на Софійській площі, ми починаємо святкування! Друзі, гучніше, гучніше поаплодуйте! Справжнє новорічне і різдвяне диво сталося, ми засвітили головну новорічну ялинку країни. Вольниками і відповідно ми з нашої маленької сцени готові передавати слово на велику сцену, де буде тривати наш святковий концерт.